Першочергово на колегіальному засіданні заслухано звіт робочої групи стосовно якості продуктів, встановлених цін у кожному районі під час проведення ярмарків «Золота осінь». Керівники департаментів, що входили до складу групи, доповіли, як проходили ярмаркові заходи, за якими цінами реалізовувалась сільськогосподарська продукція. Вони мали змогу оцінити ситуацію, виїхавши на місця. Загалом, на організованих ярмарках ціни на овочі й фрукти були нижчими від ринкових. Проте не у всіх районах із цим завданням порились добре. Голова облдержадміністрації, підсумовуючи питання, зазначив, що робота у цьому напрямі вкрай недостатня. Рівнятися можна лише на Рогатинський район, який добре попрацював. Саме тут відкрито постійно діючий магазин із реалізації продукції місцевих виробників. Позитивні оцінки за виконану роботу отримали й Тлумацький та Городенківські райони. А от на Рожнятівщині, на жаль, у цьому питанні є недопрацювання. Ми повинні знаходити золоту середину щодо цін, баланс інтересів. На ринках мають торгувати виробники, а не перекупники, резюмував Михайло Вишиванюк. Сільськогосподарські продукції на цих ринках повинні торгувати, правда, що фермери. А як стане місце, ті випустити перекупщику з базару, які користуються цими моментами. Ну, в першу чергу, повинні заїхати машини від товаровиробника. Нема заперечень. Журналісти роз'їжджають, будь ласка, по всіх торгових точках, де вам є бажання, я обіцяю, що теж цієї суботи теж не полінуюся, провірю, як виконується наша сьогоднішня колегія. Закликали на колегії скористатися державними коштами для створення нових робочих місць, у тому числі заготівельно-збутових кооперативів, за сприяння Центру зайнятості. На сьогоднішній день сума коштів чимала – 16 мільйонів гривень, повідомив директор обласного центру зайнятості. Розглянули цього дня й питання реформування галузі охорони здоров'я, зокрема стосовно створення центрів первинної медичної санітарної допомоги та системи екстреної медичної допомоги. На сьогоднішній день у 10 районах області є рішення сесії щодо створення вищезазначених центрів, наголосив директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Роман Мельник. Зокрема, у Городенківському і Рогатинському районах такі центри вже зареєстровані, як і юридичні особи. У інших ця робота дещо гальмується. Проте вона неминуча, підкреслив доповідач, адже надалі саме від виконання цього пункту залежатиме механізм фінансування, придбання реанімобілів. Проблемними на колегії виокремлено створення Центральної оперативно-диспетчерської служби та повноцінного об'єднання станцій швидкої медичної допомоги міст Калуша та Івано-Франківська.